Сьогодні, як ніколи, дійсно на цей день хотілося поговорити про ще одну подію, яка відобразилася не тільки на ситуації в нашій державі, але й безумовно зачепила і весь світ. 30-та річниця трагедії на ЧАЕС. В українських містах проходять відповідні заходи, вшановують пам'яті героїв, ліквідаторів. Що для вас означає цей день? Що ви, в принципі, можете на цей рахунок сказати? Колосальна трагедія була для України, для всього тогдашнього совєтського государства, ви знаєте, оскільки послідства були явно чудовищными. Более того, я уверен, что мы не все последствия знаем реальные и масштаб всей этой трагедии. Вот. И, кроме того, это урок для всего международного сообщества, насколько может быть опасна атомная энергетика. И, знаете, в Фукусиме, в Японии, могла быть подобная трагедия, но ее предотвратили. Теоретически, угроза возникновения катастрофы, аналогичной Чернобылю, допустима в любой стране, где идет использование атомной энергетики для отопления, грубо говоря. Поэтому это очень серьезная показательная ситуация. И світ відповідним чином в тому числі реагує, всіляко підтримує нашу державу, в тому числі і фінансово допомагає. З'явилася інформація буквально надвечір вчора, що Сполучені Штати виділяють 10 мільйонів, в тому числі і Німеччина, там десь 19 в подальшому нам також планують виділити. І Японія, ми всі знаємо про цей саркофаг, так, в тому числі. А от Україна, на ваш погляд, чи достатньо робить для цього? Основные, вы знаете, меры для предотвращения распространения последствий Чернобыльской катастрофы были, по сути дела, первый год приняты после этой катастрофы еще руководством Советского Союза. И на сегодняшний день Украина не имеет достаточно финансовых и технических возможностей, чтобы самостоятельно решить эту проблему. Я был 4 года назад, там видел строительство саркофага, его строят представители Евросоюза, международного сообщества. То есть финансирование и строительство, по сути, напрямую зависело и зависит от позиции как раз партнеров Украины в этом вопросе. То есть самостоятельно Украина не может решить последствия такого глобального катаклизму. Якщо говорити, зрештою, і про чорнобильців, ми знаємо ті мітинги, які проходили під стінами Верховної Ради, здається, 12 квітня, так? Оскільки Петро Олексійович Порошенко витував закон і позбавив буквально пільг чорнобильців. Ви до цього як ставитесь? Походу, ситуація була із переселенцями Донбасу, коли їх лишили, многих людей лишили пенсій під предлогом того, що багато мертвих душ. То есть здесь должна быть четкая политика, проверить наличие действительно этих мертвых духов. Естественно, они есть и среди чернобыльцев, и среди переселенцев, но я не думаю, что это все. То есть должна быть четкая система процедуры и, самое главное, недопущение выдачи подобных там удостоверений, чтобы люди прикрывались льготами чернобыльцев либо переселенцев. Але ж якось було так, ще раніше, до революції, люди отримали відповідні підвищені зарплати і пенсії, там були пільги і так далі, там безкоштовний приїзд, ліки, медикаменти, в тому числі, ну, багато зараз не будемо вдаватися в подробиці, але от зараз все відібрало, тобто потрібен якийсь час для того, аби вияснити, хто підпадає під відповідні категорії, хто не підпадає. А як люди самі це реагуватимуть? Як же їм? Негативне восприятие подобного действия правительства, поскольку все прекрасно понимают, что много людей невиновны, грубо говоря, которым были применены эти меры. Поэтому здесь правительству и руководству страны нужно быть более четким в подходе решения этой задачи, не зацепить чувство достоинства людей, которые действительно потратили свое здоровье для того, чтобы ліквідувати последствия Чорнобильської катастрофи. Який урок цього має отримати Україна, в тому числі і світ, якщо говорити, ну, наприклад, про сучасне обладнання, оскільки ми знаємо, що не в найкращому стані знаходяться, наприклад, зокрема, АЕС український? Ви знаєте, що причиною Чорнобильської катастрофи став людський фактор, так, по крайній мірі, тогдашняя комиссия, одна из версий, да. То есть глобально мы не можем что-то говорить, но в любом случае человеческий фактор, он важен всегда. И здесь нужно подходить более ответственно как раз к этим моментам. Кроме того, надо использовать более безопасные альтернативные источники для выработки энергии. Но на сегодняшний день тоже в Украине с этим большие проблемы, потому что Украина не вкладывает деньги в разработку альтернативных или зеленых, так называемых, источников энергии. Это відсутність бажання чи відсутність коштів, на ваш взгляд? Отсутствие средств, естественно. Традиционная проблема для Украины. Надеюсь, что в ближайшее время будут какие-то, может быть, средства выделяться для этого. В частности, вот в других странах это активно производится. В США страны БРИКС создали там специальные фонды для того, чтобы решать эти проблемы. То есть это актуальная задача для України. Ну, я також хочу сказати, що сьогодні по всім містам вшановують пам'ять героїв, ліквідаторів, ЧАЕС. І до нас включаються наші кореспонденти в ефір і розповідають, що відбувається в їхніх містах.